Всесвітній день імунітету відзначають у світі 1 березня. Імунітетом ще називають здатність імунної системи зберігати цілісність і сталість внутрішнього середовища організму. Він слугує бар'єром, що захищає людину від хвороб та інфекцій. Наразі підтримати його стає важливим завданням для кожного, а особливо після зимової пори. Тож весна – час розквітати не лише зовні, а й внутрішньо. Як відновлюють і підтримують сили власного організму балтяни та що радять лікарі, дивіться далі. В основному це їсть з лимоном, маліна, імбірь. Да. Більше п'ємо гарячу, таку, не нервувати, скоріше всього, отак. Бути здоровими, не пити, не курити – це теж дуже важливо в житті. Щоб бути здоровим, останнім часом ми з цією родиною практикуємо правильне харчування. Щоб харчування було збалансоване, в основному в наш раціон входить каші цільнозернові і фрукти різного типу, які зараз є на прилавках магазину. Здоровий спосіб життя? Заняття фізичною культурою та спортом щоранку. Крім того, багато п'ємо ми чаїв із малиною, смородиною. Лимон у нас взагалі не виходить. Хочу сказати, що сухофрукти у нас завжди в нашому раціоні харчування. Найважливішим кроком до підвищення імунітету є здоровий спосіб життя. Не завжди ті препарати, які є в аптечній мережі, доцільно приймати пацієнтом, тому що вони можуть і нашкодити пацієнту. Не палити, не вживати алкоголю, потрібно більше рідини вживати, також потрібно більше рухатись, знаходитись на свіжому повітрі, потрібно висипатися і основне – це уникати стресів.